Василь Філіпчук народився 22 жовтня 1971 року у Чернівецькій області. З 2014 року – голова правління Міжнародного центру перспективних досліджень, надзвичайний та повноважний посланник. Щирі вітання всім, хто залишається на нашій хвилі. Доброго здоров'я вам бажає ведуча Тетяна Дем'яненко, гість програми «Від першої особи» Василь Філіпчук. Пане Василю, раді вас вітати в нашій студії. Вітаю. Отже, Україну обрано непостійним членом Ради безпеки ООН. Про те, що це означає для дипломатичного життя України, ми поговоримо далі в нашій програмі. А спочатку би хотілося запитати вас про те, що, на вашу думку, являє сьогодні Організація Об'єднаних Націй. В експертних матеріалах ми чуємо абсолютно різні епітети на адресу цієї організації, від слів, що це найпотужніша міжнародна організація, найвпливовіша, так, до, ну так, клуб для розмов, і навіть відверті заяви про те, що це морг для еліти, де живій Україні робити нічого. Коефіцієнт корисної дії Організації Об'єднаних Націй сьогодні ви як оцінюєте? Ну, ООН – це як демократія. Вона, можливо, дуже погана, але кращого ще поки що людство не знайшло. І якщо порівнювати, припустимо, з Лігою націй, спадкоємцем якої вважають ООН, то, безперечно, ефективність дещо вища, хоча дуже далека від того, як ми очікували. ООН є сьогодні уособленням спільноти країн всього світу, які мають на меті за впровадження принципів безпеки і миру у всьому світі. І той факт, що станом на сьогодні ООН не в стані виконати свою основну ціль, якою є саме мир і стабільність в цьому світі, є і підтвердженням того, що в ООН все ж таки є здорова більшість, яка усвідомлює необхідність реформування цієї організації. Так чи інакше, але лише Рада безпеки ООН має... Є нездорова меншість. Є нездорова меншість, так, яка дуже насолоджується окремими важелями впливу, яким є, наприклад, право вето в Раді безпеки ООН, який дозволяє відстоювати свої національні інтереси на шкоду більшості країн світу. Адже переважна більшість країн світу все ж таки хочуть того, щоб була стабільність, безпека, повага до права націй на самовизначення, повага до кордонів. І той факт, що все ж таки порушуються ці основоположні принципи і немає ефективного покарання щодо тих, хто порушує, той факт, що це усвідомлюється, вже є великим кроком вперед і пошук ефективних механізмів для того, щоб все ж таки країни світу вважали себе у безпеці тоді, коли є дотримання міжнародного права, це є зараз основний мотив в роботі ООН. Яким чином цього досягнути? Поки що ще немає консенсусу, але принаймні вже кроки, які робляться, наприклад, тією ж самою Францією щодо обмеження права вето, тобто Рада безпеки як єдиний легітимний орган щодо дозволу використовувати силу щодо країн, які порушують міжнародне право. Це вже певний крок вперед. І я думаю, що якраз ви згадали про обрання України до Ради безпеки ООН як непостійного члена. Ми мали би зараз максимально використати це моральне право, яке має Україна як жертва російської агресії, як країна, яка отримала прямі гарантії безпеки від 5 постійних членів Ради безпеки ООН. Тобто ми маємо повне моральне і політичне право. І зараз... навіть юридичне, враховуючи юридичне, абсолютно, однозначно. Так? Ми маємо повне право вимагати від світової спільноти як допомоги Україні проти російської агресії, так і запровадження таких правил життя на міжнародній арені, коли би кожна країна мала би якісь певні гарантії того, що якщо вона дотримується цивілізованих правил співжиття, не порушує права інших країн, не нападає, не порушує права власних громадян, то вона може сподіватися, що у випадку агресії світове співтовариство стане на захист. По великому рахунку, Україна сьогодні це такий тест-кейс, лакмусовий папірець для міжнародної спільноти, чи все ж таки ми живемо в часи темного середньовіччя, чи ми живемо в цивілізовану епоху, чи ми можемо розраховувати на те, що єдиним захистом є лише булава, калашніков чи ядерна зброя. Ну, з булавою проти градів якось не дуже. Ну, так? Є інші механізми, але все ж таки в цивілізованому світі є таке
поняття як ексклюзивне право на насилля, яке залишається у випадку держави на органах державної влади, а у випадку міжнародного співтовариства саме на ООН, на Раду безпеки ООН. І лише дотримання ось такого права на ексклюзивність у використанні насилля може бути надією на цивілізоване майбутнє для всіх країн світу. Якщо ж це буде порушено, і тоді кожен, хто має більшу армію, більше зброї, може користатися будь-якими своїми цілями на міжнародній арені, і лише зброя може бути гарантією безпеки і стабільності, це повернення в нікуди. Це повернення не просто в минуле, це шлях в нікуди, адже та зброя, якою вела середньовіччя, порівняно з тим, що є сьогодні, це дві великих різниці. Якщо і далі країни світу будуть бачити, що окрім зброї, окрім власної армії і флоту, їм більше немає на кого покластися, то світ може поринути дійсно в хаос. Ви згадали Лігу Націй. Чи не ризикує сьогодні Організація Об'єднаних Націй повторити долю цієї так, організації, яка не змогла зупинити Другу світову війну наявними механізмами? Абсолютно. Всі це чудово розуміють. Саме тому серед країн ООН зростає більшість, як я сказав, здорова більшість країн, які відчувають необхідність все-таки з одного боку обмежити право вето країн, які є постійними членами Ради безпеки, а з іншого боку відчувають необхідність реформування ООН. Але тільки ООН. Франція підтримала цю ініціативу. Ну, почнемо з того, що протягом останніх щонайменше 15 років вже тривають серйозні дебати щодо реформування ООН. Зокрема, є декілька дуже хороших ідей, які підтримують великі країни, великі світові країни, гравці, про те, що в Раді безпеки право вето мають використовувати тільки ті країни, які роблять найбільший внесок у світову безпеку. Припустимо, Японія, Бразилія, Індія, країни, які є постачальниками і миротворців, які самі поводяться цивілізовано на міжнародній арені, всі вони повинні мати такий самий доступ до Ради безпеки, як і, припустимо, Росія чи Франція, які по великому, ну, щодо Росії взагалі немає слів, оскільки ця країна напряму порушила міжнародне право. Щодо інших країн, які є в Раді безпеки, ну, скажімо прямо, Сполучені Штати також не є зразком дотримання і поваги до міжнародного права. Фактично, росіяни зараз постійно, коли їм закидають, що ви є порушники, ви зруйнували міжнародне право, вони кажуть, ні, не ми, це Сполучені Штати. Адже вони першими після розпаду Радянського Союзу і закінчення Холодної війни, вони першими напали на Ірак у порушення статуту ООН і всіх мисливих і немислимих правил. І по великому рахунку цей напад спровокував нестабільність в цьому регіоні. І тут є чим їм закинути. Ситуація з Косово, коли без дотримання всіх необхідних слова, букви і духу закону, міжнародного права, було проголошено незалежність Косово. Це також є по великому рахунку порушення міжнародного права і прецедент, який потім росіяни використовували для пояснення своїх агресивних дій. Просто тут треба все ж таки чітко визначити, що якщо хтось робить злочин, це не є виправдання іншому злочину. І якщо Сполучені Штати порушували міжнародне право, то потрібно говорити з Сполученими Штатами щодо дотримання міжнародного права чи обмеження ось таких правил гри, коли країна, яка відчуває свою силу, може говорити іншому, ти дотримуйтесь правил дорожнього руху, а я можу не дотримуватись. От всі переходять дорогу на зелене світло, а от я найсильніший, я можу на червоне. Ні, правила однакові для всіх, і тут, знову ж таки, ми повинні зараз активно будувати навколо себе коаліцію не лише по підтримці України, яка є зараз жертвою агресії, але й щодо зміни правил гри на світовій арені. Яким же має бути оцей папірець зі скількома печатками для того, щоб система міжнародного права продовжувала працювати? Тому що, як ми бачимо, не всі, але дуже багато таких потужних світових гравців його порушують. І навіть повертаючись до питання про Будапештський меморандум, ми звинувачуємо Росію в його порушенні. Кілька запитань. Фактично порушують його і інші країни, які його підписали, так? Ну, абсолютно. І чи є, от ми багато сьогодні під час розмови звучить слово гарантії, гарантії, гарантії. Чи є в Будапештському меморандумі саме слово гарантії, от англійською мовою, щоб з англійською воно прокладалося на український? Чи це така джентльменська угода? Дуже, дуже гарне запитання, дякую. Дійсно, в англійській мові немає слово guarantees. Там є слово reassurances, запевнення. Я спеціально
потратив багато часу, щоб знайти пояснення різниці між словами guarantee і reassurance, тому що якщо подивитися в словник, дійсно слово reassurances перекладається як запевнення, так і гарантії. І коли я запитався в носія мови, яка все ж таки різниця між guarantee і reassurances, носій мови мені пояснив, розумієш, це все рівно, щоб ти прийшов... Як в Одесі, дві великі різниці, ні? От каже, як в нас в Лондоні, в сіті лондонському, коли йдеш в банк і приносиш слово... Приносиш документ, де написано guarantee, тобто береш кредит і даєш гарантію від третьої особи, яка переконує банк дати тобі кредит, і у випадку ти не повертаєш цей кредит. Оцей документ, де написано guarantee, є правом банку напряму отримати компенсацію цього кредиту від того, хто тобі видав такий документ. Але... Якщо ти приходиш з документом, не, на якому написано не guarantee, а reassurances, як в Будапештському меморандумі, то це є фактично, от рекомендують банку тобі дати кредит, тому що ти хороша людина, але чи якщо не ти не повернеш його, зброю, якщо ти його не повернеш, то той, хто тобі дав ці запевнення політичні, не зобов'язаний повертати замість тебе кредит. От в цьому є різниця. Там просто тебе рекомендують як хорошу людину, а там гарантують, що якщо ти не повернеш кредит, за тебе ці гроші напряму візьмуть і повернуть банку. Така ж сама ситуація. А якби Україна, вибачте, от звернула увагу тоді на ці моменти, ну, якби, могло на би жаль... щось? Я розумію, що історія не любить сослагательного наклонення, але тим не менше. Я думаю, що дійсно були зроблені принципові політичні помилки тоді, коли відмовлялася Україна від ядерної зброї. Дійсно, треба було вимагати прямого членства в НАТО, треба було тоді встрибувати в цей експрес, який їхав в ЄС і в НАТО, і тоді в нас були би зовсім зараз інші умови і всередині країни, і з точки зору відносин з Російською Федерацією, оскільки в 90-х роках Росія була зовсім іншою. І тоді, якщо б Україна змогла виторгувати такі умови, які б передбачали вступ в НАТО і в ЄС, ми б зараз були зовсім в іншому статусі. Але маємо те, що маємо. Про вчорашній день нема чого жаліти. Маємо сьогодні ситуацію, яка дуже для нас є складною. І давайте будемо говорити відверто, будапештські гарантії чи запевнення не можуть сьогодні слугувати якимось ефективними інструментами для нашого захисту від російської агресії. Подивіться. Але погодьтеся, ми замало згадуємо його на дипломатичній арені. Однозначно замало, однозначно замало. Ми можемо просто з цим папірцем до членів постійних радбезу, які підписанти цього документу, принаймні частіше звертатися. Давайте почнемо з того, що основним підписантом і ініціатором є Сполучені Штати. Декілька місяців тому я виступав в Вашингтоні на запрошення Брукінгс і низки інших організацій, і коли я про це почав говорити, про те, що ви, друзі, ви відповідальні, ви роззброїли Україну. Я дотепер пам'ятаю, як за кошти Сполучених Штатів, за якихось там декілька мільйонів доларів побудували ось таку велику пилу, яким пилили наші стратегічні бомбардувальники просто на кусочки. Металобрухт. Металобрухт. Ми перетворювали неймовірну зброю, яка, я не знаю, чи сьогодні би нам ці бомбардувальники допомогли чи ні, але принаймні, я думаю, що ось та країна, яка настільки вклала, інвестувала грошей в наше роззброєння, мала би зараз не те, що дискутувати, чи нам давати якесь там наступальне чи оборонне озброєння, а мала би відправити до нас своїх солдат. Оскільки вони напряму нам говорили, що це є умовою безпечного світу. Тепер ми є жертвою агресії, а вони навіть не можуть нам адекватного озброєння у відповідь на те, що вони зробили з нами в 90-х роках. Це питання, не дискусійне, це пряме питання. Тому що деякі військові експерти говорять, що нам просто американці привозять і кажуть, беріть вже нарешті. Я про це не чув. Дійсно, є питання ринок зброї, він не закритий в світі. Умовно кажучи, будь-яку зброю ми можемо і купити, якщо. Це не тема нашої розмови, так? Не можемо купити. Це дійсно не тема нашої розмови. І питання торгівлі зброї, це є певною мірою таке. Не для широких ефірів, це для дуже таких вузьких кулуарних розмов. Але скажу відверто, я думаю, що тут не питання грошей, тут питання політичної волі. Якщо б Сполучені Штати дійсно хотіли нам допомогти захистити нашу цілісність і суверенітет, то американські жевеліни, відомі протитанкові ефективна зброя, чи американські гелікоптери, які допомагають дуже ефективно захищати територію від агресора, вони б давним-давно вже були на території України. Це не питання грошей, чи це не питання режиму. Ми, як незалежна країна, маємо право отримати будь-яку зброю, окрім, мабуть, що ядерної. Але є небажання з боку
блоку Сполучених Штатів іти далі, ніж заяви, заклики, вислови про стурбованість, про дуже глибоку стурбованість. Ми ж бачимо, що американці дуже активно підтримують контакти з росіянами. Ми бачимо, що протягом останніх півроку російсько-американський дует на рівні Карасіна і Нуланд постійно ведуть переговори щодо дій на міжнародній арені. Ми бачимо, як вони гарно вдвох співпрацювали по Ірану. Ми бачимо, що зараз спільно росіяни і американці працюють по Туреччині і щодо курдів і так далі. Тобто, я би тут не спрощував все-таки ситуацію на міжнародній арені і позицію Сполучених Штатів. Сполучені Штати не дотримались тих зобов'язань, які зафіксовані навіть в тій версії Будапештського меморандуму, яку ми зараз маємо підписано. А що вам, до речі, відповіли, коли ви згадували, виступаючи? Їм було дуже незручно, вони мовчали. Тому що немає що відповісти. Представники республіканської партії аплодували і казали, так, це так само, так як говорять наші конгресмени. На моє запитання, окей, якщо ви виграєте на наступних президентських виборах, через скільки місяців ми можемо отримати ваші Жевеліни і Апачі? На жаль, була мовчанка. І там запанувала тиша, так? Тому що реальна політика трошки відрізняється від декларації, коли ти в опозиції. Щодо представників демократів, то вони, не соромлячись, визнавали, що зараз найслабший президент за історію Сполучених Штатів протягом останніх десятиліть, що дійсно Обама як президент миру не виконав свою місію. Світова ситуація на момент, коли він прийшов до влади і коли він іде з посади президента, не покращилась, а навпаки погіршилась. США не змогли виконати ту функцію єдиної наддержави, фактично світового поліцейського, яку вони на себе взяли після розпаду Радянського Союзу. І той факт, що Росія зараз дозволяє собі отак відверто кидати виклик Сполученим Штатам. Це також і результати правління президента Обами. Але маємо, що маємо. Ще один висновок всього полягає тільки в тому, що можемо покладатися лише на себе. От ви говорите, що коли ми підписували, бодай на кілька хвилин повернемося до цієї теми, Будапештський меморандум, ми могли вимагати членства в НАТО. То в нас тільки нещодавно, принаймні за свідченнями соціологів, суспільство дозріває до цієї думки членства в НАТО. Чи готові тоді були в 90-х українці сказати так НАТО? Ви знаєте, це так, якби ви купили нову гарну дорогу машину, і вам кажуть, ось страховка на цю машину. Ви бачите, вона така гарна, блистить, і вона вже у вас є, а тут страховка ще декілька тисяч доларів. Ви думаєте, та для чого мені та страховка, буду обережно їздити. От ви їздили, потім ви потрапили в аварію, машину розбило, і от ви зрозуміли, що все ж таки страховка була потрібна. Оце те саме з нашим членством в НАТО. Членство в НАТО потрібно тоді, коли в тебе країна не є об'єктом агресії, коли твої кордони захищені. Це зрозуміло, якби винесено було на референдум це питання. Зараз вже запізно. Який сенс зараз говорити про речі, які є нереалістичними? У нас трапилася аварія. Ніхто з страхових компаній, після того, як машину розбили, навіть підписаними угодами вже. У нас, тим більше, Будапештські угоди не спрацювали, то НАТО, звичайно, це зовсім інша ситуація. Там є імперативні норми щодо допомоги у випадку військової агресії, але це зараз вже не має ніякого значення. Нам треба було вступати в НАТО в 90-х, на початку 2000-х, тоді, коли для цього були всі сприятливі умови, тоді, коли Росія ще не мала можливості заблокувати. Фактично, з 2008 року питання НАТО перестало бути вже для нас таким реальним засобом захисту нашої цілісності і суверенітету, оскільки на саміті в Бухаресті фразою про те, що колись одного дня Україна буде в НАТО, але сьогодні ми їй не дамо план дій щодо членства, Росії було дано сигнал, який в перекладі з дипломатичної мови на нормально означав, це не наша територія, ми не будемо туди лізти, і ми не будемо брати на себе зобов'язання щодо захисту. І подивіться, через півроку після того, як в Бухаресті у квітні 2008 року було сказано ні щодо плану дій щодо членства в НАТО Україні і Грузії, спочатку була Грузія, а потім і надійшла черга України. Тому зараз вже так, НАТО важливий партнер, так, з НАТО потрібно підтримувати контакти і співробітництво, але очікувати, що НАТО нас захистить сьогодні, завтра, чи навіть, як президент України сказав, через 5 років, це, м'яко кажучи, дуже наївно. До моменту врегулювання ситуації з Російською Федерацією, до моменту, коли настане дійсно стійкий мир, нас немає шансів отримати членство в НАТО.
Дякуємо вам, пане Василю. Дякую вам. Василь Філіпчук, голова правління Міжнародного центру перспективних досліджень, був гостем нашої студії. Спілкувалася з нашим гостем ведуча Тетяна Дем'яненко. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. І щиро бажаю, щоб цей день всім нам приніс якомога більше добрих звісток і хороших новин. До зустрічі.